Налагоджувати співпрацю з містами Німеччини планують міські голови Житомирщини. Перша велика зустріч-семінар з цього питання була організована в прес-центрі Житомирської міської ради за ініціативи громадської організації «Житомирське обласне німецьке національно-культурне товариство «Відергебурт». Міські голови райцентрів нашої області з'їхалися до Житомира, аби поділитися власним досвідом співпраці з містами інших країн та запозичити досвід колег. На зустріч також приїхали представники з міста Луцька, який в 2015 році встановив партнерські відносини з містом Дельмольд, округ Ліппе, що в Німеччині. Житомирщина наразі тісно співпрацює з Польщею, втім коло партнерських відносин час розширювати. Тим більше, що німецька сторона зацікавлена в співпраці з містами України. І на часі встановлення комунікативних зв'язків з містами Житомирщини. Власне, співпраця Німеччини і Житомирщини. Чому про неї заговорили саме зараз? Тому що, проекти співпраці Житомирщини з іншими країнами, зокрема Польща, вже дуже активні. Пройшло вже досить тривалий час від незалежності України і, власне, тільки зараз говорять про таку вже реальну співпрацю. По-перше, тому що і Житомир, і Україна в цілому остаточно визначились, що їхній вектор розвитку є європейським. А це означає, що потрібно тягнутися до європейських країн, до європейської ментальності, і щоб краще знати один одного. Да і ще й тому, що оці вертикальні зв'язки, які існують на рівні урядів України та Німеччини, парламентів та інших, вони не є такими ефективними, наприклад, для Житомира, для житомирської спільноти. Сьогодні йде тенденція для встановлення горизонтальних зв'язків, адже гарантії міської ради, гарантії обласної влади для, наприклад, німецьких партнерів набагато більше будуть важити, аніж гарантії уряду країни, бо уряд країни дає багато гарантій. І правильно це робить. Країна велика, і гарантій має бути теж багато доволі. А от на рівні людських відносин, на рівні таких партнерських зв'язків, мені здається, та я переконаний в цьому, можна багато вирішити питань, які актуальні як для Німеччини, так і для Житомира. Адже Житомирі потрібні інвестиції, Житомирі потрібні технології. Не лише Житомиру. Так, всім містам. А ці речі є в Німеччині. Є кошти, є технології, є, напевно, необхідність створення робочих місць, адже сьогодні йде тенденція про винесення підприємств, скажімо так, з Азії десь ближче до Європи. Так як робоча сила, на жаль, в Україні є недорогою, а доставка товарів, вантажів є дуже близькою, і українці є непоганими робітниками, і їх можна проконтролювати, і можна, дати змогу заробити як собі, так заробити українцям та й місцевим бюджетам. І тому я зібрав міських голів Житомирщини, а в нас їх аж 10. У нас багато міст та містечок, які з зацікавленістю відгукнулися на мою пропозицію про проведення семінару практикуму міст-побратимів. І ми запросили також наші академічні установи в Житомирі, а перш за все наші університети на рівні проректорів і ректорів, які займаються міжнародною діяльністю, які мають сталі зв'язки з Німеччиною. Також я представляв наше німецьке, Житомирське обласне німецьке національне культурне товариство «Відергебурт», яке має певні зв'язки і контакти. І ми об'єднали ці зусилля, аби, і міська Житомирська рада, звісно, річ, і об'єдналися зусилля, аби створити такий пул зацікавлених осіб. В кінці кінців невеличкий координаційний комітет, який буде напрацьовувати такі зв'язки і пропонувати для міст, чи то Баранівки, чи Житомира, чи Коростеня, чи Радомишля, такі можливості. Бо зробити за них партнерство нам не вдасться. Але зв'язати їх, звести, що називається, бути такими комунікаторами, я вважаю своєю, якщо хочете, основною місією заняття громадською діяльністю в німецькому товаристві на Житомирщині. Це основна моя місія. І тут багато не буває контактів. Їх завжди буде мало. Звісно, вони мають початися з культурних зв'язків, з обмінів. От, наприклад, ваше телебачення могло б мати партнерські відносини з якимсь телеканалом в якомусь місті в Німеччині. Ви могли б перекладати німецькі фільми на українські, чи субтитрами, чи так. Там показувати українські надбання і програми, які є в Житомирі. Мені здається, це важливо. У нас багато митців, художників, творчих колективів. Все це могло б стати надбанням для Європи. Також в Німеччині є, напевно, такі ж аналогічні культурологічні організації та особи, які б, збагатили нас. Хочу сказати, що в Україні Рада німців України, благодійний фонд Товариства розвитку за підтримки німецького уряду робить все можливе, аби ці контакти пожвавити, зробити їх плідними. Адже, будемо казати так, на рівні
людських відносин, на рівні громад, тільки це можна розвинути і довести до такого логічного і прийнятного вигляду. Житомирщина – аграрний край. Ви говорите про співпрацю на культурному рівні. Взагалі, чи можливі інвестиції в інші сфери? Не тільки можливе, а й необхідне. Адже дивіться, на Житомирщині росте багато картоплі, росте льон, росте хміль, який в Німеччині теж культивується, але переробляється одразу. От чому у нас є проблема з картоплею? Тому що ми її можемо посадити, можемо її виростити, але не можемо її переробити. А зберігати це дорого, це складно. Вона дійсно втрачає свої властивості. Потрібні міні-цеха, міні-підприємства, які перероблять в чіпси, якщо хочете, в картопельну муку або в інші інгредієнти, які потім стануть продуктами. Чи то як для власного споживання, чи то для якихось на експортні варіанти. Тому продавати просто картоплю, я би так сказав, або зерно, це дещо, я б сказав би, нераціонально. Потрібно ще двічі, тричі заробити. Продавати нафту, це дещо злочинно, я б сказав би так, для діяльності уряду. Але продавати нафтопродукти, да через систему АЗС, це переробити нафту, мати пальне, і продати його ще. Це кожен раз додається мінімум ще стільки вартості. Те саме ми маємо робити з картоплею, з льоном, з буряком, з хмелем. Тим більше ми знаємо, що Німеччина – велика країна, яка виробляє пиво, а це означає, потрібно хмільний солод. У нас на Житомирщині є єдиний інститут хмелярства. Я думаю, така річ могла б їх зацікавити. Вони б могли б зробити хмелярську справу, такою важливою, як було раніше. Під час зустрічі такої масштабної, під час семінару, зустрічі з міськими головами, чи відчули ви зацікавленість у цій співпраці від міських голів і, власне, якою вони бачать цю співпрацю? Тому що, можливо, їм краще зберегти вже ті стосунки, які є, і не розпорошуватися. Чи навпаки, ви побачили, що буде рух з боку Житомирщини, що Житомирщина достойно і представить, і запропонує себе для німецьких колег? Ви знаєте, я побоювався про те, що міські голови або їх заступники, які були присутні, будуть скептично дивитися на таку зустріч, а це громадський діяч, збирає голів в міст. Слухайте, трошки рівень, вже одразу, будемо казати так, навіває дещим песимізмом. Але я був приємно здивований, що ті особи, які були присутні, проявили зацікавленість, адже їм потрібен розвиток, їм потрібне друге дихання. І я скажу, що міські голови, звісно, річ, менш звертають увагу на якісь культурологічні речі. Так? Але вони одразу в міста-побратима могли б отримати, наприклад, швидкі допомоги або швидку допомогу, пожежний автомобіль. Автомобіль, який, скажімо так, прибирає вулиці або вивозить сміття. Бо це в Німеччині є в великій кількості в кожному місті. Я переконаний, що партнерське побратимське місто, декілька одиниць техніку для маленької там Радомишля, Баранівки чи Малина могло б надати. Таким чином, Баранівка, Радомишль, Малин, та й не тільки, і Житомир теж одразу отримали б засоби, яким конче бракує, сучасні технологічні речі, яким вкрай необхідні, і таким чином їхні вулиці були б прибрані, сміття вивезено. І я переконаний, що це не тільки пов'язано з сміттям, а й з його і вивозом, а й з утилізацією, з переробкою. Адже в Німеччині все це робиться настільки серйозно і ефективно, що їхні технології заслуговують увагу у всьому світі. Це експортно орієнтована країна, яка остаточно вийшла на третє місце по економічному розвитку, обігнавши Японію. Це давній конкурент Японія в сенсі економічних розвитків показників. І в минулому та цьому році це остаточно закріпилось місце за Німеччини. Звісно, на першому та другому місці США та Китай, а на остаточному третьому місці Німеччина, як я говорив. І що стосується розпорошеності, то, на жаль, у нас є контакти в міст з Польщею. На жаль, не тому, що з Польщею, а тільки з Польщею. Це потрібно, це важливо, вкрай. Але є ще Німеччина, є Франція, є Англія, є інші країни. І нам конче необхідно мати зі всіма країнами. І перш за все з Німеччиною, яка є високотехнологічною, є багатою. І в кінці кінців є двигуном Європейського Союзу, до якого так всі, принаймні, ми прагнемо і все. Отож, вона задає тон, і тому ми маємо тягнутися до найсильнішого. Власне, зрозуміло, що для українських маленьких міст і взагалі для районних центрів це новий інвестиційний розвиток, така можлива співпраця. Чим цікава Україна і, зокрема, Житомирщина на німецькій стороні? Я думаю, що ви вже спілкувалися з німецькими колегами. Чи настільки німецька сторона зацікавлена в цій співпраці, як і українська?
Ви знаєте, вона зацікавлена, можливо, ще й більше, ніж ми. Єдине, що стримує, це несприятливий інвестиційний клімат, непередбачуваність українського законодавства та і дії влади. Адже німці або інвестори мають гарантувати, що вкладені кошти не тільки мають принести прибуток, але бізнес збережеться, бізнес не буде, скажімо так, рейдерсько захоплений, або не буде брутально закритий силовими відомствами чи структурами, які з надуманих чи якихось причин. Ми цікаві тим, адже Німеччина завжди дивилася на Європу. І ми дивимося 100 років тому, скажімо, українську незалежність підтримували, скажімо так, загони німецьких військ того часу в 1919 році, але подій в Німеччині повернули їх туди назад. Тобто нас цікавить, бо ми багатий дуже край, багатий перш за все землею, багатий родючими копалинами, лісом. Все цього бракує в Німеччині. Частина виробництва могла бути переміщена як з Німеччини, як з Центральної Європи, з Азії, про яку ми говоримо, німецького бізнесу перенесене в Європі. Фінансовий сектор теж дуже цікаве все. Я взагалі вважаю, що ми могли б стати і маємо стати тією передовою частиною Європи, яка має отримати потужний імпульс для розвитку, як це отримали ж наші сусіди – поляки, чехи, угорці, словаки. Ми наступні, але прискорити цей час наступності маємо ми, адже силоміць нас ніхто не буде завойовувати і нав'язувати свою волю і свої пропозиції. Ми маємо це зробити спільно, разом, а для цього маємо зробити громадське таке підґрунтя, громадське тло для таких незворотніх інтеграційних, скажімо так, процесів, в чому конче потребує як Німеччина, так і Україна. Тепер перейдемо від такої уже теоретичної частини до практичної реалізації. Тобто був створений, зібраний семінар, де були обговорені власне можливості і перспективи. Яким чином загалом ця співпраця буде реалізовуватись на практичному рівні? Як це буде відбуватися? Так, ми вже після закінчення цього семінару з ініціативної групи, до якої входить наш університет імені Івана Франка, агроекологічний університет, я, власне, та Юлія Лефтер, вже зібралися і обговорили, що ж ми робимо. Ми маємо активізувати і актуалізувати ті зв'язки, які в нас є. Вийти на тих осіб, які можуть бути нашими лобістами в Німеччині. І я, наприклад, згадав одну особу. Я вам її зараз назову. Це пан Грапатін, який проживає в Саксонії, в Дрездені, який минулої каденції був депутатом Бундестагу, і батьки якого народилися в нинішньому Хорошківському, а колишньому Володарському, Коволинському районі. Він не народився тут, бо він 1956 року народження, тобто післявоєнний, який народився вже в Німеччині, але його батьки мали землю, мали обістя саме в цьому районі, в тому селі. І він, і ментально тягнеться до того хатнища батьківського. І тому отакі люди, а яких, виявляється, є багато, розумієте, можуть стати нашими провайдерами, нашими лобістами там. Бо просто люди, які туди переселились і знаходяться на соціальному забезпеченні, вони важливі, цінні, ми їх любимо, все, але вони не відіграють громадської та політичної ролі в житті Німеччини. Потрібні більш такі носії, інтелектуали, я би сказав, або активні громадські діячі. І таких ми хочемо віднайти чимало, сформувати з них певний пул і дати їм таке завдання, щоб вони були нашими послами, якщо хочете, послами від Житомира. І, звісно, річ, вони розповіли про ті можливості, які має Житомир. Уже після закінчення нашого семінару практикуму я надрукував велику-велику, скажімо так, кількість флаєрів на німецькій та українській мові. На першій сторінці це розмова про місто Житомир, які вони надали матеріал, про наші університети, власне, про товариство. Отож, у нас є роздатковий вже матеріал, або принаймні є з чим прийти, як на німецькій та українській мові. І ми ці контакти будемо пожвавлювати, адже іншого виходу в нас немає. Так ішла таким шляхом вся Європа. Так вчиняли країни Польщі, Румунії, Угорщини та інше. Ці країни і по сьогодні мають десятки-десятки партнерів в Італії, в Сполучених Штатах Америки, в Ізраїлі, власне, в Німеччині. І в кожному місці висить такий рекламний, або, якщо хочете, білборд чи сітілайт, де написано «наші партнері», скажімо так, в країнах. На жаль, на цих сітілайтах або білбордах немає Житомира. Наше завдання –
вписати туди або написати Житомир не від руки, не фломастером чи маркером, а зробити це на юридичному підґрунті. А вже наступного разу змінюючи, ми будемо там присутні, і кожен мешканець міста або гість побачить, хто ж мені став побратими того чи іншого міста. Який термін ви собі задали, щоб ця співпраця стала реальною уже? Ми задаємо собі 1-2 роки, щоб вийти на фінішну пряму на підписання. Звісно, зробити це за 1-2 місяці неможливо. Адже ми маємо установити такі сталі зв'язки на рівні, ну скажімо так, певних осіб колективів, чи то творчих, чи то якихось бізнесових. А вже потім ці зв'язки завершити, вийти на підписання угоди між містами-партнерами. Звісно, не приховую, що основна в мене мета є місто Житомир. Але я не менш вже відношусь, ну, скажімо так, лояльно або симпатію і до інших міст. Адже, якщо Житомир, ну, цього не зможе по низці причин зробити, ну, я не скажу, не захоче, а якось так не буде воліти, скажімо, з великою ініціативою, то я залюбки хотів би, щоб стали, ну, багато інших міст. Хоча я переконаний, що Житомиру це потрібно в першу чергу. Адже це великий культурний, економічний, ну, і політичний, як хочемо, центр області. Тому він мав би бути флагом тут. А підтягнути вже інші місця, це діло честі. Адже я переконаний, що після підписання такої угоди Житомира з Енським містом Німеччини, бо ми сьогодні не можемо говорити про нього, в Житомирі міг би відкритися, скажімо, такий якийсь там Deutsche Haus, німецьке, ну, представництво міста. Це мало бути і для бізнесу, і для вивчення німецької мови, і культури, і просто подорожуючих центром, таким центром німецької тієї спільноти в Житомирі і на Житомирщині. Це було б цікаво. Люди могли приходити дивитися фільми. І взагалі це був би центром, звідки, ну, народжуються ідеї, звідки тягнуться стосунки, і де завжди можна прийти подорожуючому німцю або європейцю і знайти відповіді на певні запитання, які в нього виникли. На зустріч були запрошені колеги з Луцька. Це ніби був той практичний досвід, який вдалося досягти. Власне, як вдалося це зробити Луцьку, скільки у них відбувається ця співпраця, і от чим вони поділилися, що ми у них можемо запозичити, наскільки вони дійсно мають зиск з цієї співпраці з Німеччиною? Так, в 2015 році, а це рік тому назад, лучани, наші сусіди, волиняни, а ми маємо право таке говорити, уклали таку угоду з містом Детмольд, краю Ліппе, що в землі Рейн-Норд-Вестфалія. Це велика земля, багата. Уклали таку угоду, цьому передувало багато відносин. І знаєте, я вам скажу, що з чого все починалося? Починалося, звісно, з творчих колективів, з дитячих поїздок між школами, ну і з якогось стажування. І так сталося така дуже цікава деталь, про яку я не можу не сказати, що один молодий хлопець на ім'я Ярослав, на прізвище Мельник, сам з Волині, з Луцька, будучи ще школярем, а потім студентом, відвідував Німеччину по програмі Брюкеншлаг та інших, де вивчав німецьку мову, знайомився з культурою. Потім він навчався в луцьких університетах, навчався в німецьких університетах, теж по обміну. І знаєте, сьогодні він проживає в місті Житомира. Він очолює велике підприємство Кромберг und Шубер, що на Крошні. Тобто, молодий хлопець виріс з таких початків і сьогодні є, ну, носій великого бізнесу. І виріс до великого менеджера. І навіть дивно, адже такими, як правило, підприємствами або такими колективами керують, ну, як правило, люди більш, я б сказав би, для німців надійні передбачувати, які виросли в своєму середовищі менеджментському. Але йому довіряють, значить, він не менш надійний і не менш достойний по своїх ділових якостях. І на сьогоднішній день він на цьому зібранні заявив, де ми його запросили, він заявив, нам потрібно на сьогодні на підприємство десь понад 60 осіб. Осіб, які знають німецьку мову, які добре вміють працювати. Тобто, вже не просто працюють руками, механічно, а які, ну, є кваліфікованими спеціалістами, якими готує наші університети, як технологічні, так і таки. Тобто, створення робочих місць і, ну, скажімо так, розвиток німецької економіки в Україні, ну, є великим поштовхом для багатьох, має служити для вивчення німецької мови, ну, для освоєння нових професій, адже це їхнє майбутнє.
як персональне, так і майбутнє країни. Луцьк може стати таким консульт-пунктом для Житомирщини? Вже став. Ви знаєте, вже став, і ми підживлюємося їхнім досвідом. І, знаєте, так, як я й казав на початку або всередині своєї передачі, що без потужних лобістів це неможливо. Вони знайшли таких лобістів, ми йдемо по такому шляху. Я таких лобістів вже собі взяв на карандаш, що називається, веду з ними попереднє листування, адже виявляється, що в Німеччині є така спілка, як, скажімо так, історичне товариство Волинь. Це вихідці з Житомирщини, не тільки Житомирщини, Рівненщини, Волині, яка колись. І вони можуть стати такими, скажімо так, такою базою для нашого старту. А також є багато-багато інших осіб, які по тих чи інших причинах в різні часи покинули Україну або люблять Україну. От дивіться, приведу маленький приклад про те, що в Мюнхені існує вільний український інститут, університет, перепрошую, де багато осіб, де викладання ведеться на українській мові. І знаєте, хто його проводить на українській мові? Німці, які народилися в Мюнхені або в Німеччині. Тобто вони добре знають Україну, люблять її, цінують і проводять викладання. Університет чомусь не є цей в Англії, не є він у Франції, є в Німеччині, в Мюнхені, там, де проживала українська діаспора упівці, бендерівці, мельніківці та всі інше внаслідок змагань і поразки в Другій світовій війні. Закінчуючи нашу розмову, на етапі такої домовленості ви бачите співпрацю все ж таки із міськими на рівні місцевого самоврядування і громадської організації, чи зараз можуть долучитися там, зв'язатися до співпраці громадської організації маленьких міст, які її були? Звісно, на рівні громадських організацій, на рівні персональних осіб, а потім вийти на рівень вже наших міської ради, а там, скажімо, обербургомейстра та інших установ, які відповідають за цю співпрацю. Отож, сьогодні заклик до всіх, як до, я вже згадував, Ради німців України, як до благодійного фонду товариства розвитку, який, до речі, і зробив все можливе, аби така семінар-зустріч відбулася, так і до маленьких організацій та установ, щоб вони всіляко сприяли цьому і приймають телефонні дзвінки, готові зустрічатися і готові долучати вас до цієї важливої співпраці. Адже в цій великій роботі місця хватить всім, як ото під цим нашим великим сонцем. Тобто тут штовхатися нема. А де місце, як то на великому пляжу, на березі моря чи океану, хватить всім, і роботи також хватить всім. Дякую вам за цю розмову. Сподіваюся, що наступної нашої зустрічі вже будуть більш конкретні реальні плани і перспективи. Дякую, що запросили.